розташовані у хвостовій частині літака. Не створюйте чергу до туалетних кімнат та слідкуйте за світловою індикацією над ними. Не заходьте до бортових кухонь, тримайте дистанцію та підтримуйте гігієну рук. Дякуємо за увагу та бажаємо приємного польоту. Dear ladies and gentlemen, we recommend you to keep your seatbelt fastened. In case we experience unexpected turbulence and remind you this movement is forbidden, including